8 нових послуг стали доступні у Черкаському ЦНАПі. Раніше такі послуги можна було отримати лише в сервісному центрі МВС. За розширення функцій ЦНАПу проголосували сьогодні Черкаська міська рада на позачерговій сесії. Центр надання адміністративних послуг отримає від держави новий принтер для друку документів. Це дасть можливість реєструвати та перереєстровувати транспортні засоби усіх категорій, знімати їх з обліку, видавати свідоцтва для виїзду за кордон, тимчасові свідоцтва, міняти втрачені документи, проводити операції з номерними знаками. Оновлений сервіс буде доступний уже в лютому. Перелік цього обладнання був в постанові Кабінету міністрів. Це розширить можливості сьогодні нашого черкаського ЦНАПу видавати номерні знаки, видавати технічні паспорти на автомобілі.